Традиційно цієї години під прицілом уваги журналістів телекомпанії «Візит» події і життя Кременчуцької громади. Якими новинами був насичений екватор робочого тижня, говоримо далі у випуску «Наш час». Вітаю усіх незламних! Влада Кременчука активно проштовхує питання будівництва на Молодіжному нового приватного НПЗ. В стінах мерії відбулись громадські слухання. Любіть себе і не обділяйте, як це роблять кременчуцькі чиновники. Від сьогодні стартував Європейський тиждень імунізації 2024. Про ці та інші новини будемо говорити більш розлого просто зараз. 6 громад Полтавщини, серед яких і кременчуцькі, підписали меморандум про співпрацю з головним управлінням поліції області. Зовсім скоро від нашого міста почнуть курсувати безкоштовні дачні автобуси. Про це і не тільки, до вашої уваги у нашій традиційній добірці «Бліц-новин». 6 громад Полтавщини підписали меморандум про співпрацю з головним управлінням поліції області. Зокрема, Піщанська та Кам'янопотоківська громади Кременчуцького району вирішили взяти участь у реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади». «Поліцейський офіцер громади» – проєкт не новий. Всі про нього чули, всі бачать. Вже ті територіальні громади, де він функціонує, оцінили його. І ефективність, скорість. Поліцейський знаходиться поруч, завжди в комунікації, в першу чергу з вами. Ви описуєте проблематику, поліцейський миттєво реагує, є якась комунікація. І в ручному режимі вплив на і оперативну ситуацію. І знову ж таки, це ваші і руки, очі, і підтримка дисципліни, профілактики, скажімо, маємо позитивний результат. Будемо працювати наполегливо і на користь громад. З 1 травня почнуть курсувати безкоштовні дачні автобуси, про таке повідомляє прес-служба міськвиконкому. Загалом здійснюватиметься курсування за 17 різними напрямками, яке охоплюватиме 73 садових товариства. Для отримання права на безоплатний проїзд пільгові категорії громадян мають звернутися до голів садових товариств. Із переліком рейсів можна ознайомитись на сайті Кременчуцької мерії. Комунальне підприємство «Кременчуцьке тролейбусне управління» оголосило про закупівлю механічних запасних частин, комплектуючих для транспортних засобів. Вартість запчастин – понад 3 мільйони гривень. Відповідну інформацію оприлюдено на сайті державних закупівель «Прозоро». Початок аукціону заплановано на 2 травня. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про початкову загальновійськову підготовку. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив автор законопроекту Роман Грищук. Цитуємо, прийняли в першому читанні мій законопроект про початкову загальновійськову підготовку. Тепер дівчата і хлопці будуть на рівних вивчати предмет захисту України в школах, написав нардеп. У документі йдеться, що початкова загальновійськова підготовка буде здійснюватись на третьому рівні повної загальної середньої освіти та проводитись у закладах загальної середньої, професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти та інших закладах освіти, які мають відповідну ліцензію. Програми з навчального предмета «Захист України» будуть розробляти та затверджувати центральні органи виконавчої влади. На Полтавщині 23 квітня відбувся спільний профілактичний рейд поліції та екоінспекції акваторією Солинського заказника Кременчуцького водосховища. Метою спільних заходів є виявлення браконьєрів та очищення водойм від заборонених знарядь вилову водних біоресурсів. З Солинського заказника було вилучено майже 8 кілометрів браконьєрських сіток. Крім того, вилучена риба, яка вже не мала ознак життя, майже до 2 тонн, яка була здана в дохід держави. Шкода, яка заподіяна навколишньому природному середовищу, сягає біля 16 мільйонів гривень. Нагадаємо, що з 1 квітня на водних об'єктах України діє нерестова заборона на вилов біоресурсів. Риболовля у цей період дозволяється лише з берега за межами нерестовищ. Гачковими знарядями вилову з кількістю гачків не більше 2 на рибалку або спінінгом із однією штучною приманкою. І у продовження маємо трагічну звістку із фронту. У ході російсько-української війни ще 12 серпня минулого року в Запорізькій області загинув наш земляк, військовослужбовець Олександр Козловський. Попрощатися із нашим героєм, захисником, кременчужани зможуть вже завтра об 11-й годині дня в стінах міського палацу культури. Вічна пам'ять нашому воїну.
Вчіться любити себе, адже любов до самого себе – джерело фінансів. Мабуть, так заповідають у мерії. Кременчуцьке чиновництво на третій рік Великої війни не має розхристаних відносин, хіба що з грошима. Про це й піде мова у наступному сюжеті. Український гурт «Воплів і доплясова» свого часу написав знамениту пісню «Країна мрій». Про Кременчуцьку мерію пісень ніхто не складав. Ну, принаймні, гарних. А проте будівлю, де засідає наш мер та його заступники, можна буквально назвати будиночком мрій. Але мрії тут здійснюються лише у обраних. Далі, вже більш розлого, будемо говорити про непомірні фінансові апетити наших віп-чиновників. Отже, у березні місяці пальма першості дістається секретарю Кременчуцької міської ради Юрію Гриценку, якому нарахували аж 152 тисячі 792 гривні. При цьому чиновник мав скудний оклад у сумі 10 тисяч 285 гривень, а також 41 тисячу 150 гривень надбавок і премій. Виплати на відпускні та матдопомога на оздоровлення збагатили кишеню чиновника ще на 101 тисячу 354 гривні. У підсумку на руки пан Гриценко отримав 122 тисячі 997 гривень. Другу сходинку рейтингу впевнено посіла віцемерка із фінансових питань Тетяна Неїленко, якій з окладом у 12 тисяч 857 гривень нарахували зарплатні у сумі 133 тисячі 910 гривень. Різноманітні надбавки і премії для віцемерки вилились у суму 51 тисяча 814 гривень. Ще 69 тисяч 238 гривень – то матдопомога. Після утримання податків пані Неїленко отримала на руки 106 тисяч 458 гривень. Трійку лідерів закриває мер Віталій Малецький, якому у березні нарахували 79 тисяч 278 гривень. Завдяки окладу у сумі 12 тисяч 871 гривня та преміям і надбавкам, а це понад 51 тисяча гривень, до кишені мер поклав 63 тисячі 26 гривень. Потягу до збагачення не втратили і інші заступники мера. На четвертій сходинці – віцемерка Ольга Усанова. Йдеться про понад 53 тисячі чистими за місяць. Тим часом 51 тисячу 347 гривень поклав до кишені віцемер з питань ЖКГ Іван Москалик. Дещо менше мотивувала ходити на роботу у березні і зарплата керуючого справами міськвиконкому Руслана Шаповалова – 49 тисяч 930 гривень. Наступний у рейтингу за мер Володимир Пилипенко із сумою 48 тисяч 382 гривні. Із однаковими сумами 46 тисяч 582 гривні закривають рейтинг зарплат віцемери Дмитро Кравченко та Руслан Проценко. Загалом утримання 9 віп-чиновників для міського бюджету у березні місяці коштувало понад 588 тисяч гривень. Це 82 мінімальні зарплати або ж 249 мінімальних пенсій. Як ставляться до таких чудо-зарплат кременчужани, ми вирішили попитати на вулицях нашого міста. Адже нагадаю, що ми всі разом із вами і є спонсорами фінансового благополуччя наших віп-чиновників. У мене мінімальна пенсія. Мені дали мінімальну пенсію. Тобто я отримую 2 683 гривні. То я думаю, що це дуже великі зарплати для нашого міста, скажімо так. Є якась закономірність, є якісь там, ну, бумеранг там, чи щось там таке, там, да? Так що все стане колись на свої місця, і ніхто з собою туди нічого ж не бере. Треба бути щасливим і здоровим. І саме головне, щоб нехай у нас спочатку війни не було, хоча б такий, правильний чи неправильний. Ну, да. А туди це вже таке, може, воно само по себе там якось стане на свої місця. Я думаю, що вони недоречні, думаю, що воїнам воно зараз більш потрібне буде, якийсь автомобіль. Негативно, якщо чесно, ставлю за такі зарплати. Должна була трошки умерена бути, ну не така, як є. У людей пенсії отримують по 2 тисячі, а у них зарплати по 100. Так що... Бажаємо, щоб і пенсії підняли, раз собі вони зарплати піднімають. Наш випуск триває. 24 квітня стартував Європейський тиждень імунізації 2024. Триватиме він до 30 квітня. У цей період українцям нагадуватимуть про важливість щеплень як серед дорослого, так і дитячого населення. Який рівень охоплення щепленнями у Кременчуцькій громаді, на яких інфекційних хворобах акцентують лікарі і що у нас з вакцинами, важливі теми висвітлювали під час брифінгу, присвяченому тижню імунізації.
Війна сформувала в українців колективний імунітет від ворога, але не від інфекційних захворювань. Навіть якщо вам 25 і більше, це саме час, коли можна зазирнути у карту щеплень і подивитися, що там з вакцинацією, кажуть лікарі. Згідно з національним календарем щеплень, шляхом вакцинації ми можемо оберегтися від 10 інфекційних захворювань. Серед них – кір, спалахи якого реєструють щоп'ятиріччя. Так, у листопаді 2023-го епідемію кору реєстрували у сусідній Румунії, що не оминуло нас стороною, насамперед, дитяче населення. Наші одесити, ну, з Одеси, там були теж, евакуювалися на час війни, повернулися і звідти привезли кір. Тобто міграція населення зараз досить така велика, не дуже контрольована, тому що людина може бути тут, там завтра десь в іншому місці, і таким чином може поширювати цю хворобу. За нашим календарем планові вакцинації ми починаємо з 2 тижнів, але, наприклад, інколи бувають випадки, особливо зараз, коли сім'я, наприклад, вирішила залишити там територію України і виїхати раніше, то ми розуміємо, що з 6-тижневого віку дитину вже можна захистити, і в цю поїздку, де все-таки більша ймовірність контактів з багатьма людьми, дитина вже їде хоча б з мінімальним захистом. Імунопрофілактика – це 2-3 мільйони збережених життів на рік. Так медичну спільноту шокував летальний випадок від дифтерії. На початку року широко в засобах масової інформації висвітлювалась подія, коли на Київщині померла жінка старшого віку, яка не була вакцинована вчасно, і вона померла від дифтерії. Тобто помирати в 3-му тисячолітті від того, чим можна захиститися, від того, що можна отримати безкоштовно – ну, такого допускати просто неможливо. Туберкульоз, гепатит Б і С – всі ці захворювання викликають занепокоєння медиків. Цьогоріч в Україні зросла захворюваність на кашлюк. Встановити діагноз складно, водночас безкоштовної діагностики у комунальних закладах Кременчука немає. За перший квартал по Україні зареєстровано 1009 випадків по Україні. І в порівнянні з попереднім роком там щось 49 було по Україні. В Полтавській області 10 випадків зареєстровано кашлюка. В попередньому році за перший квартал не реєструвався взагалі кашлюк. І в місті Кременчуці в останні випадки захворювання на кашлюк реєструвалися в 2020 році. Тим часом з вакцинами легше, як запевнили під час брифінгу, усі найвищої якості і в наявності. 2 роки тому медзаклади Кременчука було забезпечено спеціалізованими холодильниками для зберігання препаратів. За охопленням щепленнями серед інших регіонів України Полтавщина утримує рівень вище середнього. Ми можемо говорити десь 90-92%. Якийсь місяць менше, якийсь місяць більше, але в принципі це стабільна картинка, яку ми бачимо протягом останніх років. 22-й рік, коли багато дітей, людей виїхало з Кременчука, ми бачили нижчий рівень, тому що ну, не було фактично тих дітей, які ми повинні були отримати цей захисні щеплення. Щодо дітей-переселенців, які не мають карти щеплень і яких не внесено до електронної системи охорони здоров'я, через відсутність даних таких дітей вважають невакцинованими, що передбачає повторний запуск курсу вакцинації, підсумовують медики. А ще нагадують, що 10 років дорослі мають проходити ревакцинацію від дифтерії та правця. І не забуваємо про ковід. Він нікуди не подівся, то щеплення, як і раніше, актуальні. Це все, що ми хотіли вам розповісти станом на цю годину. Нагадую, ми інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям. До нових зустрічей в ефірі на телеканалі нашого міста.